Пірнали у крижану воду цього дня і співробітники спеціалізованого морського порту «Нікатера». Екстремальний захід влаштували у Богоявленському парку. Спеціалізований морський порт «Нікатера» традиційно підтримує культурне життя корабельного району. Ось і купання на водохрещі у так званому Потьомкінському джерелі, що у Богоявленському парку вже котрий рік поспіль проходить за сприяння цього благочестивого підприємства. Морской специализированный порт Никотера всегда поддерживает мероприятия города и корабельного района, а тем более этот праздник крещения, это всеукраинский праздник, это вообще народный праздник, который люди почитают. И мы тоже, вот это место, которое исторически сложилось в городе Николаеве, мы всегда присутствуем здесь и проводим купание, вот, освящение. И стараемся всегда помогать. Уже шестой год подряд я придерживаюсь этой традиции. Не изменяю ей. Очень люблю этот праздник. Всех с праздником поздравляю. Всем всего самого наилучшего, здоровья вашим семьям, близким, успехов и удачи. Ще один гриць, без якого в Україні не святиться вода – козацтво. Тож самодіяльну частину святкової програми – куліш та гупак – забезпечила козацька громада корабельного району. Ми прививаємо нашу культуру. Тому ми вирішили сьогодні виставити наш шатір козацький, зробити цю галявину трохи красочно, для того, щоб люди відчули свято, для того, щоб вони знали, що українські традиції, українська культура, вона жива, вона буде з ними завжди. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».